Параграф 14. Фінікійські міста держави Ізраїльсько і царство. Географічне положення та природні умови Фінікії. Заняття жителів країни уже в глибоку давнину на східному узбережжі Середземного моря виникли поселення фінікійців. країна, яку вони населяли, називалась Фінікією. Нині на місці стародавньої Фінікії розташована держава Ліван. У Фінікій не було великих річок і долин із родючими ґрунтами. Мало було також місця для полів і пасовищ, проте було поширене садівництво. Фінікійці вирощували виноград та оливкові дерева, із оливок вони вичавлювали духмяну олію. З винограду робили вино, олію та вино обмінювали на пшеницю. Ліванські гори славилися кедровими та дубовими лісами. У Фінікії сходилися караванні і морські торгові шляхи з дворіччя Єгипту, Греції та інших країн. З часом фінікійські поселення перетворилися на багаті торгові міста. На півночі розкинулося місто, яке греки іменували Бібл. Найбільше фінікійське місто греки називали Тир, третє найбільше місто називалося Сидон, що означало місто риболовлі. Кожне фінікійське місто мало свого правителя-царя. Він був залежним від ради, вельмож і від народних зборів. Далеко за межами країни славилися вироби фінікійських ремісників, ювелірів, ливарників, будівельників, ткачів, різьб'ярів по дереву та слонові кістці. У фінікії стали виготовляти скло різноманітних сортів від темного і непрозорого до прозорого. Фінікійці вважалися в стародавні часи найкращими кораблебудівниками. З кедра та дуба майстри будували швидкохідні кораблі. Фінікійські мореплавці для налагодження постійних торговельних зв'язків з віддаленими землями стали засновувати свої поселення колонії. Таким чином, у ХІХ-6 століттях до нашої ери на узбережжі і островах Середземного моря поступово з'являються фінікійські колонії. Спочатку вони були на Кіпрі, у Північній Африці та на Піренейському півострові, а трохи згодом в далекій Англії, Британії та Західноафриканському узбережжі. Колонії фінікійських міст, як правило, ставали незалежними від Фінікії. Лише підтримували з нею дружні зв'язки. Найбільшою колонією міста Тир у північній Африці стає Карфаген. З часом він стане багатим і головним містом могутньої держави, яка встановила своє панування у західному Середземномор'я. Фінікійський алфавіт Фінікійці купці вели веливу торгівлю, торгові записи слід було вести швидко. Іероглифи і, і клінопис були для цього надто складними. Фінікійці використали досвід єгиптян та вавилонян, у яких були знаки не тільки для слів, а й для окремих приголосних звуків. Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери у Фінікії винайдено алфавіт. Він мав 22 знаки. Літери нагадували зображення предметів, назви яких починалися з цих літер. Алфавіт був простішим і зручнішим ніж клімопис, тому він швидко поширився серед народів близького сходу, а згодом і інших країн. Фінікійський алфавіт перейняли греки. Деяким знаком вони надали значення голосних. Від фінікійського та грецького абеток походять майже всі алфавіти світу, в тому числі і українська абетка. Виникнення Ізраїлю та юдеї понад три тисячі років тому в Палестину прийшли кочові племена ібрі зарічні люди, так називали давніх євреїв, що належали до групи семітських народів. Вони витіснили звідти філістимлян, і з часом євреїв підкорили єгиптяни і насильно переселили в свою країну, перетворивши на рабів. Там вони займалися будівництвом, ремеслом, були слугами у заможних єгиптян. У XII столітті до нашої ери єгипетський фараон відпустив євреїв на батьківщину. Вихід, 600 тисяч євреїв з Єгипту до Палестини за переказом очолив пророк Моїсей. Він був для них і вождем, і священником, і судею. Згідно з Біблією, вів Моєсей свій народ у Палестину 40 років. За цей час змінилося три покоління. Мудрий провідник чекав, доки помру ті, хто був народжений рабом. На межі XI-X століття до нашої ери на півночі Палестини євреї утворили державу Ізраїль. За легендою, засновником і першим царем її був Саул, 1020 двадцяти тисячні роки до нашої ери. У цей час на півдні Палестини виникла ще одна держава Єврея Іудея. Царство Давида і Соломона. Пророки після кривавих братовбивчих воїн Ізраїля та Іудея об'єдналися. Отворилася держава, відома в історії як Давньоєврейське Єврейське царство. Вважаючи правителем новоствореної держави був Давид, 1965 роки до нашої ери. Наприкінці свого життя він писав релігійні гімни псалми та готувався до побудови найважливішого для євреїв храму Єрусалимського, який став символом стійк та єдності єврейського народу. Храм це було побудовано за правління царя Соломона. Правління Давидового сина Соломона, 965-928 роки до нашої ери називають золотим віком давньої єврейської держави. Його вважали мудрим правителем. Соломон розширив територію держави, захопивши сусідні землі та поділив країну на 12 частин, кожна з яких упродовж місяця утримувала царя і його найближче оточення. Цар збільшив податки та запровадив обов'язкові чотиримісячні роботи на будівництві, яке розгорнулося в країні. Навколо Єрусалима, Мегіддо та інших міст були споруджені могутні захисні мури. У столиці збудували величний царський палац і храм Бога Ягве. Заправління Соломона Єрусалим став політичною та релігійною столицею євреїв. Особлива роль у давньоєврейському царстві відводилася пророкам. Євреї часто потерпали від нападів ворогів, їхні землі захоплювали сильніші сусіди. У такі моменти дуже цінною була порада мудрої та досвідченої людини. Жили пророки переважно, вихідці з низів суспільства при царському дворі та храмах. Вони виконували роль ясновидців і проповідників, пропагували. Покірність цареві, але іноді були активними учасниками двірцевих інтриг. Пророк Моїсей написав п'ять перших книг Біблії. В іудаїзмі вони мають назву Тора. Історія зберегла згадку про те, що в XI столітті до нашої ери пророк Самуїл благословив на царювання Саула у VI столітті до нашої ери пророк. Єремія закликав євреїв, які вже не мали власної держави, підкоритися волі вавилонян, щоб зберегти свої звичаї і традиції. Саме завдяки пророкам та їхній діяльності єврейський народ, який протягом багатьох століть зазнавав переслідувань з боку володарів Єгипту та держав дворіччя, не був знищений. Після смерті царя Соломона давня єврейська держава розпалася. У 722 році до нашої ери цар Царгон II установив владу Асирії над землями євреїв і змусив їх платити данину. На початку VI століття до нашої ери місто Єрусалим підкорив володар Нововавилонського царства на Доносор II, який забрав євреїв у Вавилонський полон. Після завоювання Вавилона Персами останні дозволили євреям повернутися на свої землі. Але землі євреїв, що так і не об'єдналися у єдину державу пізніше у 332 році до нашої ери захопив Олександр Македонський. Згодом вони увійшли до складу Єгипетської держави. У 63 році до нашої ери ці землі стали римською провінцією, а після повстання євреїв проти римського панування римляни знищили Єрусалимський храм і розпоширили цей народ по всій території імперії.